З 6 по 12 травня в Україні проводиться тиждень безпеки дорожнього руху. До комплексних заходів долучається не тільки поліція, але й заклади освіти, громадські організації та представники ЗМІ, каже інспектор Мукачівського відділу поліції Наталія Машіко. Поліція зосереджує увагу не тільки на фіксації порушень, тобто притягнення до відповідальності порушників, учасників дорожнього руху, а й в першу чергу на превентивних заходах, тобто на вплив на правосвідомість усіх учасників дорожнього руху, як водіїв, так і пішоходів. Сьогодні проведений один із заходів відпрацювання, рейд у Мукачівському районі та в місті Мукачеві по виявленню правопорушників, учасників дорожнього руху. Закон України каже, потрібно пристібати паски безпеки як в містах, так і за її межами. А от водії часто нехтують цими правилами, внаслідок штраф – 255 гривень. Оформляється постанова за порушення правил дорожнього руху, а саме водій даного автомобіля не пристебнув паси безпеки. Не пристебнувся, бо я торговий, з магазина в магазин, рядом зразу ставу, прикапчуєшся, відкапчуєшся, да. Я не нарушав обочину, нічого такого. Так сталося. Серед порушень, які також можуть призвести до ДТП, це нехтування дорожніми знаками. Часто це стається через неуважність водіїв, та адміністративну відповідальність тут також ніхто не відміняв. Ви не виконали вимогу дорожнього знака 5.15 на певні ПО. Правильно. По середній полосі зайняли, їду на круг і повороту ліворуч. Прямо ви не мали права їхати. Найпоширенішими причинами дорожньо-транспортних пригод є перевищення швидкості, порушення правил маневрування, переїзду пішохідних переходів, переїзду перехресть та недотримання дистанції. Саме перевищення швидкості в цьому списку порушень стоїть під номером 1. Більшість водіїв сьогодні не звертають увагу на обмеження швидкості. Перевищення швидкості є одною з основних проблем по ДТП. Тобто більше 50% аварій трапляються із-за перевищення швидкісного режиму. На даний час у населеному пункті дозволено їхати 50 кілометрів, але допускається ще 20 кілометрів, бо до 20 кілометрів перевищення не штрафують. Але вся проблема в тому, що немає приладів, чим вимірювати швидкісний режим. А на трасі дозволено швидкість руху їхати 90 кілометрів. Та в поліції наголошують, перевищуючи швидкість, водії в першу чергу наражають на небезпеку себе і своїх близьких, які знаходяться в автівці, або ж інших учасників дорожнього руху, що не порушують. Свідоме ставлення до безпеки на дорозі дуже важливе, в тому числі і пішоходів, кажуть у поліції. Це вулиця Духновича в Мукачеві. Тут люди аби як перебігають дорогу. Та такі дії можуть стати причиною ДТП, де травмуватись є шанс як у пішохода, так і у водія. Дорожньо-транспортні пригоди за участі пішоходів є найчастіше з тяжкими наслідками або навіть з летальними. Тому сьогодні будемо звертатися до пішоходів, щоб вони дотримувалися правил дорожнього руху, переходу через проїжджу частину, а також правильності переходу. Патрульні, в свою чергу, нагадують пішоходам про правила дорожнього руху, які написані саме для них. Більше так робити не можна. Тож в поліції нагадують про свідоме ставлення до безпеки на дорозі та про важливість дотримання усіх правил.